На відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи №3 з'їхались понад 30 важкоатлетів з різних спортивних закладів Луцька та Рівненщини. Такі змагання є традиційними для дітей молодшого та середньошкільного віку під час літніх канікул. Діти працюють, діти розвиваються, і сьогодні такі старти, вони є дуже важливими через те, що ми всі розуміємо, в якій ситуації ми сьогодні знаходимося. Це впливає і на тренувальний процес, це впливає і на змагальний процес. Неможливо відібрати кращих без змагань. Тому проводимо ми постійно під час літніх канікул, перш за все, це чемпіонати дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І це буде давати нам можливість збирати дітей на чемпіонати області, подальшому України. І, звичайно, давати цим дітям розвиток, тому що, ще раз наголошу, без змагальної діяльності ми не можемо розвиватися і вдосконалюватися. Юні спортсмени змагались у 10 вагових категоріях і розпочали турнірну боротьбу наймолодші. 9-річний Артем Переходько розпочав з ваги 12 кілограмів, з кожним разом додаючи більше, та завершив змагання у поштовху із 17-кілограмовою штангою. Я ще навіть не рік ходжу, ще може десь місяців 2. І мене покликав друг на важку атлетику, щоб я з ним тренувався. Цікаво, подобається. Справдилися мої очікування, я буду далі тренуватися. Поборотись за нагороди з Рівненщини приїхав Владислав Білоус. Гарно стартував і в останньому підході підняв власну вагу 37 кілограмів. Проте, як зізнається, це не найкращий показник, адже піднімає значно більше. Я хотів подивитися, як інші змагаються в Луцьку. Я взяв сьогодні 37 кілограмів, але я на тренуванні показував ривок 49. Я хочу багато тренуватися і стати чемпіоном України. Не рідкість у важкій атлетиці дівчата. Сили духу у них вистачає і навіть можуть перевершити результати хлопців своєї категорії. Досить легко і успішно виконала усі 3 спроби Софія Миронюк і завершила змагання у ривку з вагою 25 кілограмів. Я сьогодні почала рвати 20, а закінчила 25. Щоб підняти вагу, треба мати силу, щоб ти добре харчувався і щоб ти мав настрій. Я завжди вірю в себе і перемагаю. Дівчинка зізнається, що з родини важкоатлетів, але це її свідомий вибір спорту. І що цікаво, розпочала вправи з вагою надзвичайно рано, не маючи ще і року. Є на кого рівнятись, адже мама багаторазова переможниця чемпіонатів України та Європи, учасниця Олімпійських ігор Надія Миронюк. Я почала тренуватись з 11 місяців і піднімала ломіка. В моїй сім'ї це вже традиція – займатися важкою атлетикою. Українські спортсмени славляться на міжнародних та світових першостях як одні з найсильніших. Але щоб дійти до такого рівня, важливо починати з раннього віку. І нерідко через сльози та травми. Аби укріпити бажання продовжувати займатися, для юних спортсменів важлива підтримка, нагороди, заохочення. І саме таку позицію щодо розвитку дитячого спорту активно здійснює фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Ці діти потребують нашої підтримки, потребують розвитку. І саме ці діти, хтось із них стане в майбутньому чемпіоном України, а можливо навіть чемпіоном Європи. Саме тому фонд Ігоря Палиця «Тільки разом», незважаючи ні на що, продовжує підтримувати дитячий та юнацький спорт, адже ми розуміємо важливість розвитку, важливість представлення України на світових аренах, а для цього, звісно, треба сьогодні безперервно вкладати в розвиток, спортивний розвиток наших дітей. Багато медалей і кубків підготували організатори, аби відзначити кращих в усіх категоріях. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик. Для новин на часі.